Своє професійне свято сьогодні відзначають працівники гідрометеорологічної служби в Україні. І маємо можливість привітати представників цієї сфери у прямому ефірі. Вітайте у нашій студії, Василь Климюк. Доброго вам. Маємо таку можливість, тому користуємося. Мої вітання. І Вікторія, приємно, це звичайно, що приєднуєшся. Дякую. Вітаємо вас. Ну і, мабуть, розпочнемо. Ну, я думаю, що глядачі чекають, що ми відразу будемо запитувати про погоду, що відбувається, що буде сьогодні, завтра, післязавтра ще встигнемо. Але все ж з вашої професії розпочнемо. Чому і як вибрали для себе професію метеоролога? І чи пригадуєте, з яких обставин це все сталося? Так, пригадую. Це ще, напевно, було в шкільні роки, коли я побачив таке кіно, фільм «Катастрофа» жанр. Напевно, всі бачили «Післязавтра», там, де таке було цунамі, глобальне похолодання. Бачили, так. Ось, і мені тоді здалось, там головний герой був кліматолог, і мені здалось, що це дуже круто передбачувати такі крупномасштабні процеси. Тому я почав, ще тоді був поганий інтернет, почав гуглити, як іде, це таке... Тобто це навпаки не злякало, так? Ні. Що справа дуже серйозна, страшна, і таке в світі відбувається? Так, почав гуглити і знайшов, що я такий одеський університет в Одесі, екологічний. Там є такий факультет, де можна здобути таку професію. Ну і, власне, туди я вже готувався і поступив, закінчив і вернувся в Луцьк і вже пішов одразу ціленаправлено працювати в цю організацію. Василю, а от зараз, згадуючи фільм, зараз вже будучи фахівцем цієї справи, може таке бути на планеті? До речі, так, може бути. Ого. І в нас на курсі п'ятому в нас був такий професор, до нього була така, каже, теорія, що в кінці кінців нас всіх очікує глобальне похолодання, глобальне похолодання нас очікує. Ну, тому, судячи, теоретично це може бути. Нічого собі, але судячи з цієї осені, то похолодання. Так. До речі, в фільмі, якщо ви пам'ятаєте, там так і було, що спочатку було глобальне потепління, льодовики розтанули. Це ви нас зараз готуєте. Льодовики розтанули, а потім так склалися обставини, що настало глобальне похолодання. Попри те, що ви працюєте у такій сфері, чи вірите ви в народні прикмети? Ми, можливо, навіть і не вірите, так? Але свого досвіду спостерігали, що ось, трапляється там, так, як за ластівками дивитися. Хтось там казав, а воно щось є схоже. Так, ластівки працюють. В принципі, є така думка, що якщо ранковий дощ, то він обов'язково... Якщо ранковий дощ літом, то в обід буде сонце, і я на власному досвіді бачу, що так воно працює. Так воно є. Тобто наші бабусі, дідусі так, щось знали, так? Так. Ось. Але, в принципі, я, якщо особисто я і не сильно знаю такі прикмети, щоб їх порівнювати їх з тим з таким професійним поглядом. Все в науковій сфері так конкретно і чітко так, працюєте. Так. Тоді поясніть, я думаю, що для багатьох, не лише для мене, буде відкриттям і взагалі дайте таке чітке розуміння різниці між метеорологом і синоптиком. Так? Бо багато хто вважає, що роблять вони подібні речі і, в принципі, всі відповідають за прогноз погоди. Так, метеоролог – це людина, яка знімає показники погодних умов, це людина, яка спостерігає за напрямком вітру, знімає температуру, тиск, вологість. Ось. І далі цей метеоролог кодує спеціальним кодом і відправляє синоптика. Синоптик дивиться на це все і робить прогноз. Розшифровує, так, наносить на карту, бо по всій планеті є мережа метеорологічних станцій. Власне, у нас в області їх 6, в Україні десь 150 взагалі. Відстань між станціями десь кілометрів 50-70, і по всій планеті така мережа є. І кожні 3 години метеоролог виходить по всій планеті і ці дані знімає показники. В один час? Одночасно, так, кожні 3 години по всій планеті. І так виходить, що вони зняли. Ці дані передають, і ці дані наносяться на карту. І тоді, вже коли ж синоптик в кожному регіоні планети, теоретично, напевно, ось бере ту карту і вже дивиться, як вона там. А о котрій годині це відбувається за київським часом? Кожні 3 години. Ага. 6, 9, 12. То ви теж рано прокидаєтеся на роботу? О 6? Ну так, ми працюємо по змінах. Ага. От коли виходите там, наприклад, о 9-й, о 12-й брати ці всі показники, є таке відчуття,
якоїсь такої надзвичайно такої масштабності, надзвичайної цієї професії, тому що це ж по всій планеті в один час виходять. Так. На жаль, я не беру особисто я, а ось в мене просто така посада називається метеоролог. Але метеорологи, вони в нас, власне, в Луцьку знаходиться метеостанція, я працюю, в мене хоч і посада метеоролог, але я працюю в цьому, в гідрометцентрі, в відділі разом з синоптиками. Ось. Але так, вони, напевно, вже з часом для них це... Ця всемогутність стала звичайною. Звичайно, буденно, навіть рутинно, вони такі, як на мене, то, о, срок треба виходити, ну добре. Якщо вже є у нас така можливість... Принаймні, я так ставився до цього. Тоді поясніть нам, звичайним пересічним людям, що відбувається цієї осені з погодою. Чому осінь така особлива, тепла, вже говорили, і про бабине літо, і про прабабине літо. Да, так. Так, дійсно, цього року, як ви, ми так прикинули, що було два бабини літа, одне таке супербабини, а друге таке звичайне. Ось. І власне цього листопада, це дуже теплий листопад вийшов, що майже весь листопад температура відповідала нормам вересневим. І на цього листопада було побито 4 рази. Максимум. Тобто для кожного дня є певний максимум за срок спостереження. І вже 4 дня були побиті. А це може ось якось негативно вплинути на зиму, на весну? На зиму, на весну не скажу, кому може вплинути. Ну, взагалі, бачите, у нас така ситуація, що зазвичай такі динаміці зміни клімату, глобального потепління, скажімо так, була на яскраво виражена на літові, що літо було дуже тепле, зима дуже тепла, а осінь більш-менш була у нас така більш осіння. Стабільна, так. А цього року вона якась вже більш, чи є більш пояснення? Літоподібна. Чому так сталося? Ну, дивилась фільм? Дивилась фільм. Ну, напевно, що ті всього це глобальне потепління, і ми до цього треба готуватися. Адаптуватись швидше. Василю, коли чекати нам вже першого снігу? І взагалі, якою за попередніми, якщо такі є, звичайно, що прогнози, буде зима для Волиня? За народним прогнозом, оскільки ми розуміємо, чекати снігу вже в четвер, так? На Михайла. На білому прогнозом синоптиків. Ну, до речі, в якійсь мірі так воно і повинно бути. Ну, а ці ще два дні, сьогодні і завтра буде, грубо кажучи, така сама погода, як сьогодні. Там в день 8-13 без опадів, а вже з четверга і в п'ятницю, власне, на Михайла, буде дощ з мокрим снігом і буде похолодати вночі там 0,5 морозу, в день там 0,5 тепла, а з суботи неділі ще буде холодніше. Там в день там так само десь 0,5, вночі десь до 5. Друзі, а це означає що? Означає, що час діставати зі своїх шаф кожухи, теплий одяг, взуття, рукавиці, шапки, тому що, як бачите, все йде до чого? Правильно, до зими. Василю, спасибі вам. Ще раз вітаємо вас з професійним святом. Нехай ваші прогнози збуваються у вашому житті лише позитивні. От так. Так, дякуємо за те, що завітали. Справді, щоб погода у вашому житті теж була лише сприятливою, теплою і доброю. Ранок Нової Волині триває.